Луганський апеляційний суд оголосив вирок за фальсифікацію справи про вбивство гендиректора телекомпанії ТОР Ігоря Олександрова. Четверо колишніх правоохоронців отримали 13, 8 та 7 років позбавлення волі. Їхніх прізвищ в Генпрокуратурі не розголошують, проте найімовірніше йдеться про співробітників Краматорської та Донецької міліції. Вони, щоб пришвидшити розслідування справи про вбивство журналіста, повісили провину на безпритульного Юрія Вередюка. Чоловіка пізніше відпустили за браком доказів, а згодом він помер. Ексгумація виявила в його організмі отруту. З'ясувалося, так міліціянти замітали сліди. Крім того, за співучасть у фабрикуванні справи свої терміни отримали ще четверо цивільних спільників засуджених міліціонерів. Я нагадаю, директора телекомпанії Ігоря Олександрова у 2001 році до смерті забили бейсбольними битками. Невідомі. Через 5 років за це посадили за грати 5 членів банди Рибака.